Так, всім привіт! І? Малюємо Копатича. Копатича. Тимея Олександрівна показує. Ви дивитеся уважно. Ілонка малює саменька. І ви теж саменькі. Кругле тіло у Копатича. Очки великі? Ні, так. Великі. Так. Щічки в Копатича є? Є. Між щічками є носик? Да. А де носик прикріплений? Ось тут прямо під очками, да? Такий скорший. А оченятка в нього які? Ось такі? Так. А бровки має Копатич? Угу. А які? Ну такі от. І підняті, як будиночок, Будиночок. Як у будиночка, да, криша. А посмішка ось така у Копатича? Угу. А ножки будуть де закінчуватися? Ось тут. Недовгі, правда? Так. У нього. А ось такі? Так. А тут півкруга? Угу. А потім так? Угу. А будуть починатися ось тут ручки? Угу. А закінчуватися ось тут? Угу. Так? Так. Що ще в Копатича є? Вушка. Шляпка. Вушка, ось такі маленькі. Де? Да. Де вушка? Прямо над бровками, так? Угу. І шляпу. А шляпу ось таку намалюємо. Так, такий півкруг, да? Потім показали, яка висока шляпа, ось така у нас буде висока, і ось така широка, да? Ну, ти подивилася уважно, як Копатича малювати? Добре, давай малюй тоді ось тут Копатича, ти олівчиком, добре? Ну давай, уважно, круг гарний, присунути тебе? Ти добре сидиш? Так, просто сунуся. Ну, давай я камеру від отодвину. Мам, а там і химня. А ось там щось трупи, вон там. Добре, добре, давай малюй. Ручкою не закривай, добре? Ось так, давай, тут малюй круг. Так, молодець. Чекаю, камеру придвину тобі ближче. Оп. Одне очко. Друге, молодець. Оп. Не біда, трошечки полетіло. Так, щічки є? Угу. Ну давай намалюй щічки. Як два півкруга. А не під очами в нього щічки. Ну давай зробимо. Ось сюди. Тут. І тут. Тут треба стерти. Не біда, ми закфарбуємо. А носик де? Тут. Давай намалюю ще посмішку йому. Дай. Ось так, молодець. Тепер вушка маленькі. Вушка маленькі. Одне, ще одно. Бровки. А бровки в Копатича є? Угу. Так, одне і ще одно. Я похожа на старого. Ну, здорово, да? Так. Ну, як дідик отут Копатич нас. Ножки які довгі, ну покажи. Так, ух ти, ой, яка молодець. Опс. Опс, давай я тобі виправлю. Опс, от так. Рученьки. Не похоже. І другу намалювати чорною. Ну, добре, добре, все добре. Донечко, все добре, ти розфарбуєш, все буде супер. Давай, це рученьки. Які довгі, звідки починаються. Яка старана дівчинка, скоро в школу піде. Всі підуть скоро в школу. Ух ти, в нього ще й пальці будуть у Копатича? Так. Та ти що, скільки там пальців? Три? Так. О, це вже четвертий намалювала. Ну давай ще один. Ще одну ручку. І пальці малюєш? Дітки, і ви намалюєте пальці? М? Так у нього. Так у нього. А де лапки? Ой. Добре, добре. Давай тепер шапочку ще. Шапочку. Чекай ще. То в нього там на лапках щось таке? Так. Та ти що, який веселий Копатич. Давай тепер ще шапочку. Ой. Добре, добре, не біда, не біда, не біда.
Так, шапку. Ух ти, яка гарна, велика. Обана! От така шапка. Ну, чи видно, то все буде. Сильніше дави. Або на, візьми ручкою малюй, бо то так, то нічого не видно, що ти там намалювала. Так. Ух ти, яка шапка. Добре. Ось така висока? Угу. А в мене получилася широка. А у вас, дітки, яка получиться, покажете? Ну все, тепер будемо розфарбовувати, добре? Угу. Якого кольору копати? Чи, ну, дітки, подивимося на фарби. Такий буде? Такий буде. Коричневий, світло-коричневий. Можете намалювати і таким, який у вас вдома є. Так, будь ласка, Ілона, пензлик тобі. Я буду сим. Ну, давай, бери, яким хочеш. І я теж буду. Так, можна я поставлю так, щоб всі бачили? Так. Ну, давай. Так. Та чуть-чуть волосся. Зробили калюшку у фарбі, але не надто. Не надто велику калюшку, так лише, щоб фарба розчинилася. За краї не виходимо. Гарненько окреслюємо контури. Так? Угу. Бровки не чіпаємо, бровки будуть темнішого кольору. Так. Очки не зафарбовуємо, бо очки в нас світленькі, біленькі. Ага. Угу. А зубки ми зробили? А в нього зубків нема. Угу. Так, то у крошика зубки є. Так. Ой, яка старана дівчинка. А якого кольору копати чи шапочка? Ну, капелюшок. Жовтенький. Він той чуть-чуть не. Ні, там трошечки ще є, ще нам достатньо буде тої фарби. Так, на, тобі треба водичку, будь ласка. Дякую. Так. Ну, малюй. Допомогти тобі? Ні. Ні? Ти саменька? Ну, так. Давай. Ти кожну окремо щічку малюєш? Молодець, на очки не вилазимо. Ти вже у нас доросла дівчинка. В тебе у серпні буде 5 рочків, правда? Угу. А в 6 рочків вже всі дітки йдуть у школу, правда? Угу. Значить, ти, в тебе ж буде скоро записувати татку в школу, правда? Угу. А що ти смієшся? Получився якийсь дядя Бумц. Давай сьогодні дядя Бумца зафарбуємо. Допомогти тобі? Так. Ой, дякую, що ти мені дозволяєш. Ти хотіла ніжки розфарбувати? Так. Ну, давай. А я ручку, добре? Добре. Так. Обережно біля носика, оченятка. Спочатку зафарбуємо капелюшок. А коли він висохне, і вже в самому кінці густим концентратом ми наберемо темно-коричневий і зробимо копатичу носик і брівки. А? Угу. А вушка в копатича теж такі оранжеві. Угу. Оранжево-коричневі. Ой, що робити, якщо в нас там потекло? Ми віджали гарненько пензлик і сухим пензликом повитирали. Одягу. Мами нові ногті. Мами нові? Звісно. Так, жовтенький бери, зафарбуй капелюшок, я тобі зроблю бровки, добре? Угу.
там щось у нас шукає та шукає. А це звично так стрибнув вечора, що ж, не знаю, що із ним. Козачок не стрибнув вночі, коли ти спала, напугав тебе. Так. Да. Як напугав, як скучно, а що не зможу. Так. Малюй капелюшок. Це все висохло. Висохло, добре. Тато мене називає сокровище та сокровище. Тато тебе називає сокровище? Так. Ну, звісно. Ти ж тата... умнічка, слухняна дівчинка. Угу. А тата повезну, гатонухи. Та, наш тато неудачно скочив, і тато тепер на костилях. Так. Да? Все? Угу. Все, каже, дякую за увагу. Дякую за увагу. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки і обов'язково. І обов'язково в Ютубі там кладіть лайки. Сьогодні з вами була хто? Софіканечка Ілона і була Тимає Олександрівна. Бай-бай. Бай-бай.